Чотири різні країни, які мають різний рівень багатства. Країни, які дуже багаті. І це є, в тому випадку, це є Німеччина і Швеція. Країни, які пробують війти в цю групу. І це є Словенія, та сама Польща. І країни, які ледь-ледь повзуть, найбільніші країни. І це є Україна. Я тільки одна розрада України, що я в такому ще гірше, ніж Україні, це Молдавія. Молдавія має гірші показники, ніж Україна. Тобто, по суті, маємо три різні траєкторії, чотири різні групи країн, і Україна належить до найгірших. Найгіршими показниками. Так що я не бачу якоїсь там, знаєте, свідчення того, що Польщі чого ж не стало погано. Ні, справа продовжується. Мимо того, що немає погані уряди, разом з тим, економічний ріст далі зберігається, чи високий і таке всі інше. Я колись, знаєте, зробив собі такий метафору, мабуть, знаєте, може, мабуть, ні, але є такі технології чи техніка, які є idiot-proof. Знаєте, що idiot-proof? Що будь-який ідіот їх не можна розбити. Скільки він не старався, він не може нічого злого їм робити. Я відповідно сказав, що є країни, які idiot-proof. Любий ідіот може прийти до влади, і він нічого не може зробити. Трамп може прийти в Америці, Орбан може прийти в Угорщині, Качинський може прийти в Польщі, але ці країни вже idiot-proof, вони захищені від ідіотизму. Натомість Україна, на жаль, належить до тої групи людей, групи країн, де будь-який ідіот може прийти і не дати дуже великої шкоди цій країні. Тобто розумієте, що є? Тобто я вважаю, що Україна є належить інші категорії. І тому ми не можемо порівняти Україну з Угорщиною чи Польщею, тим більше з Америкою чи Швецією, тому що скільки або ж є idiot-proof, або дуже близький до idiot-proof. Насправді ми idiot-proof не є. Не захищені від ідіотів. А ви знаєте погане правило політики, що чим ближче політиці, тим більше там, перепрошую, людей, які би не мали бути тут, по які в центрі. Розумієте, про що я маю на увазі? Це є загальне правило. Отже. Це, перш за все, дуже проста річ. Це немає якогось особливого, знаєте, там знання. Це посидіти півгодини в інтернеті, щоб переконатися, що Путін не має права. Не має рації в тому пункті, що Польща не може бути. Прикладом, Польща піддалася. Угорщина також дається, вони попали в іншу категорію, натомість України це не дається. Питання є, чи ми з тих прикладів можемо вивести якісь ширші висновки? Що якісь теорії, узагальнення, гіпотеза? Розумієте, який нам пробують дати сенс. Не просто грав приклад GDP per capita. А що ще може нам дати зрозуміти? Логіку А реформ, а друге зрозуміти, де цих логіці реформ зараз є Україна. І тут я переходжу до головного пункту нашої програми, чому ми з Семеном вирішили, що це має бути в Одесі лекція, бо це лекція про Першинкрон. Першинкрон – це ваш великий земляк, який родився в Одесі. Олександр Гершинкрон. Я в 11-му році тут читав свою першу лекцію. От, я перевіряв в залі, хто читав Гершинкрон. Не буду зараз це робити. Я пропускаю, що це буде незручно, тому що пропускаю, що я про не все ніхто не читав. Так? А я варто читати. І, зокрема, потім скажу, чому. Я дуже легко читати. Олександр Гершинкрон – це, напевно, один з найбільших певних економістів. Якщо ми говоримо про економістів, зокрема, які говорять про теорію реформ, як правильно формуватися, Гершинкрон завжди є на першому місці. Мало хто знає, що він в Одесі народився. Цікаво, що Вікіпедія подає його, бачите, Ukrainian born American Jewish, економічна історія. Тобто не кажуть, що він до кожної України має відношення. Моя мрія завжди є вернути Гершинкрона в Україні в Одесу. Щоб його почали чекати. І він мав особливе щастя чи нещастя народитися в 4-му році. Самі розумієте, що це був за рік. Коли йому був підлітком, його батько був власником, не пам'ятаю чого, але це було щось багато таких підприємств в Одесі. Очевидно, мусив тікати від більшовиків. Не тікали через румунський кордон, це була ціла історія. Ось вся сім'я. Вони розселилися спочатку в Парижі. Пізніше приїхали до Відня, де він закінчив Віденський університет і став доктором економіки.
Але очевидно, Відень теж не був безпечним містом. Він тікав від большевиків, десь 8 років пішов тікати від Гітлера. Не встиг тікати від Гітлера. Він приїхав до Америки. Час війни він був одним з головних радників Державного фонду і державних установ щодо Радянського Союзу, щодо союзника. А 48 років він став професором Гарвардського університету і був ним наступні 25 років, майже до 5 років до своєї смерті. Він не прожив довге життя, відносно до довге життя, але він був дуже відомий, перш за все, як особистість. Учні, які в нього були, пам'ятаєш, що кажуть, можливо, він не був найкращим вчителем, можливо, навіть він не був найкращим економістом, але кажуть, був найкращою людиною, яку він тільки знав. Він був диваком. Він повністю дивак. Він поставив собі за мету, боюсь не збрехати зараз, але назвушу цифру. Він поставив собі за мету, що молодих почитати 10 тисяч книжок. Десь в віці 40 років він зрозумів, що він не прочитає 10 тисяч, він зменшив на його кількість. Але це не перешкоджало, він проходив час, як він буде жити. Швидкість, з якою він читає, ми зафіксовували секундомірі, про це розкажемо, і проховав, скільки може читати. І тому його головне заняття в житті було читання книжок. Він хотів стигнути. З зв'язку з чим є дуже декілька дуже гарних історій, найкраще є те, що коли він летів літаку із Європи до Америки, біля нього сиділа дуже красива дама, до якої він зовсім не звертав увагу. Вона була обурена. Вона посилає йому коробку конфет записку, чи ви знаєте, хто я така? На що він взяв конфету, не дивлячись на неї, обернув записку, прибухся, а чи ви знаєте, хто я такий? Вона відірвала його від книжки, і вони говорили до кінця самого світа. Це була Марлен Дітріх. І вони говорили по-німецьку, очевидно, так? От. Але його найбільшою, як сказати, хобі – це пане слово. Тим, що він хотів займатися, витягнув до літератури. Дуже він був полімат. Знаєте, література, мистецтво, мови. Він ніколи не писав жодних книжок. Йому було шкода часу. Він писав статті. Професор Гарвард може це дозволити. Раз ти професор Гарварду, хіба що уб'єш когось, тоді без війни з професором Гарварду, такий злочин, так ти на ціле життя. Він йому було шкода часу, писав короткі статті. От, але натомість. Одна стаття, з якої найбільше знають, це аналіз перекладу одного Катрена з Гамлета в 48 мовах. Це я тобто знав цю працю. Він писав працю зі своєю жінкою, але розповідають, що він це хвилився. Він розказував, що шведську мову і болгарську мову вивчив за тиждень. Ну, продовжуємо те, що пісно. Це надзвичайно цікава людина, ну, смішна, типовий професор. Знаєте, який займався економікою, це не було таке, знаєте, з боку щось. Ну, що давало йому хліб, життя, але він ніколи не являв себе як економістом, щось таке найважливіше в його житті. І що йому дуже важливо? Звичайно, що не думайте, що бути професором в Гарварді, це означає бути мудрим чоловіком. В Гарварді також бувають ідіоти. Це знано дуже добре. Ну, може, за сина сказано. Але це є приклад його колеги, якого ви теж напевно знаєте, пана Самуельсона, якого назвали вундеркіндом економіки, Візард це, не знаю, чарівник, мудрець, мах від економіки. Він написав підручник і витримав 38 видань, масовий, що найбільш відомий підручник з економіки. Він був кінцянець, він був такий кінцянець, як почали потім собі, розумієте, що такий, він був за державну навчальну економіку. І щоб ви розуміли ступень його мудрості. В лапках. Він передбачував своєму підручнику, що Радянський Союз переживе Америку в 85-му році. Найшвидше в 85-му і пізніше в 95-му році. Кожному новому виданні, яке було що на 5 років, він прислав цю дату пізніше. Останнє передбачення було 95-2013 рік. На той час Радянський Союз перестав існувати. Мало того, рік коли впала Берлінська стіна, він сказав, що ніхто не може переконати тому, що радянська економіка неефективна. Неефективна. Нобелівський лауреат Нобелівської премії з економіки. Це колега Герченко. Дуже поважна і гарна людина. Але, отже, чим був відомий Герченко?
Що буде між двома статтями? Це була перша стаття його от, в 64-му році, де він не буде розповідати про що це, він просто показав, наскільки Самуельсон є нерозумним чоловіком. Він просто виробив економічну, математичну модель, яка показала, що всі цифри радянського п'ятирічки є видумані. Що ці цифри просто неможливі. Бо Самуельсон на чому готувався? Високий темп за стан GDP. Раз Радянський Союз має високий темп за стан GDP, він обов'язково поражає Америку. Гершвін просто показав математичну модель, що ці всі цифри є нонсенс. Вони нічого собі не покажуть. Тільки такий професор Самуельсон може їм вірити. Знаєте, це по-справді такі речі є дуже важливі, але спеціально видумати математичну модель, щоб це показати. Але найбільш відомий стаття Гершвін є оця стаття. Чому я раджу вам читати? Вона коротка, вона має 12 сторінок. Я казав, він написав книжок, писав статті. Стаття є доступна в інтернеті. Немає українського перекладу. Але наші колеги з російського журналу «Бімпер», яка теж можна почитати, Маріна Мокільнер, я Герасимов, перекладу на російську мову. Його можна почитати в російському перекладі. Крім того, я повісив це на своєму сайті «Прометео», сьогодні курс, де це я представляю всіх студентів читати Кишко. Я вважаю, що це дуже важливий текст. Це теж називається «Економічна дисталість в історичній перспективі». Гершвін проти спає в двох ролях – економіст і історик. Він належить до тої школи, яка вважає, що економіст мусить бути істориком. Бо історія – це єдина наука, яка дає імпіричний матеріал, щоб показати, наскільки ці економічні теорії, якими красиві не були, чи не мають вартість, чи не мають вартість. Це те саме нова. Це саме казав Адам Сміт, якщо ви читали, чи знаєте, про нього сам Кейнс. Кейнс сказав, що світ був для історика, для економіста більш важливо є. Він важливо є історія. Натомість, що важливо в статті Гершвіна? Він знав Росію. Не понаслись, як там, так? Він там був, він її знав, він пам'ятав її, і потім ці моделі приявляв. Крім того, він зняв Австрію, австрійську частину, ту частину, знаєте? То він мав справу з специфічним регіоном. Регіон, який в ті часи був досить відсталий, бідним. Його теза полягала в тому,